Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Якщо ви бажаєте з користю провести своє дозвілля, саме для вас, шановні друзі, колектив бібліотеки, Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького пропонує дуже цікаву зустріч. Зустріч з непересічною творчою особистістю. Саме там, 9 червня, сьогодні, відбудеться зустріч з Владиславом Івченком, українським письменником, журналістом, багаторазовим дипломантом конкурсу «Коронація слова», переможцем конкурсу «Новела по-українськи». А наразі Владислав Івченко погодився на зустріч з глядачами телеканалу «Миколаїв». Владиславе, доброго дня. Доброго дня. І вітаю вас у Миколаєві в цілому. Ви приїхали до нас в рамках всеукраїнського туру. Скажіть, будь ласка, яке за кількістю Миколаїв місто в рамках цього туру? Треба порахувати. Фастів, Вінниця, 4 міста в Кіровоградській області, це 6, Бровари 7, Чернігів 8, 9 Херсон був, 10. Ювілей. Це ще дві презентації були в Києві в Сумах, то один з них. Мабуть, 12. 12. Тобто вже дюжина. Початок, да, початок відбувся. Давайте розкривати карти, з чим ви до нас приїхали. Я приїхав зі всіма трьома книжками, така серія про найкращого сищика імперії Івана Карповича «Підіпригори». От, книжки вийшли у видавництві «Темпора». І от з ними я і їжджу по країні. Це така пригодницька література з елементами історичного детективу, з елементами якось там мелодрами, почасти з елементами фантастики або і містики. От, взагалі такі досить веселі книжки. Дія відбувається на початку ХХ століття в тодішній Російській імперії. Дуже широка географія, дуже різні історії, дуже такі бурхливі, сюжетні. Ну і так далі. От з цими книжками я їжу. Я думаю, що ми обов'язково про безпосередню презентацію поговоримо, але спочатку давайте познайомимось з вами, як з особистістю, тому що в інтернет-просторі ви позиціонуєте як багатогранна така особистість, яка реалізується в різних сферах життя і діяльності, я хочу зачитати навіть, тому що ви закінчили вищі курси літературного мистецтва, ви є випускником економічного факультету, закінчили військову кафедру, останній час працюєте редактором однієї з міських газет. Хто ж насправді такий Владислав Івченко? Ну, от приблизно все це сума цих складників і є Владислав Івченко. Тобто я за освітою економіст, да, в свій час закінчив військову кафедру. У мене там записано в військовому квитку, що я командир взводу артилерійської розвідки. Да, ніколи не думав, що це може знадобитися, але зараз артилерісти стали дуже затребуваними в суспільстві. Ось. Потім я 15 років попрацював в міській газеті, спочатку журналістом, по кореспондентам, потім заступником редактора, потім кілька років очолював сайт, який був одним із найпопулярніших в регіоні. Тобто, ну і паралельно займався літературою. Тобто, це все це я. Сьогодні ви письменник. В рамках цієї зустрічі ми все ж таки презентуємо вас як письменника. Чи впливає все ж таки журналістська діяльність і той багаж та той досвід, який ви набули за час такої цікавої, але складної журналістської діяльності сьогодні на вас? Чи в принципі той досвід, який ви маєте загальний, це вже є основа для... Ну, звісно, впливає, тому що журналістика – це, по-перше, спілкування з багатьма людьми. Дуже різними, ну, кожен раз новими і так далі. Да? Це, по-перше. По-друге, ти мимоволі, або і навмисно, ну, ти там чуєш багато всіляких історій, якихось сюжетів, якихось, ну, помічаєш якихось там от людей з їх долями і так далі. І це неодмінно якось залишається в тобі, і потім я цим користуюся. Да? Це такі, як позитивні моменти журналістики. Мінус журналістики в тому, що полягав, що вона забирає дуже багато часу. Да? Тобто, і поки я працював в газеті, ну, на повний робочий день, то я, в принципі, міг писати лише там у будні ввечері або там на вихідних. Угу. А якою сферою ви займалися журналістики? Ну, за 15 років я займався всіма сферами. І у мене була спеціалізація і спорт, і кримінал, і суспільство, там, і охорона здоров'я, і освіта.
Ну, але останні там років 7-8 я більше займався там таким такою тематикою, більше пов'язаною з економікою та політикою. Тобто, в принципі, можна сказати, і я хочу запевнити вас, шановні друзі, з власного досвіду, то та людина, яка хоч раз торкнеться сфери журналістики, то вже є майбутній письменник. Але єдине, чи є творчий хист далі в написанні, тому що творчий, художній процес – це трохи інше, набагато інше, я б сказала. З чого для вас починається творчий саме процес? Для мене я прокидаюся, п'ю каву, і, от, і в мене починається творчий процес, да, і він там триває зазвичай до вечора, коли я вже там якось заморився, очі болять, спина болить, і я там встаю, там п'ю якийсь компот чи чай, і не знаю, там, якщо все добре, то ще схожу погуляю, подихаю свіжим повітрям, а якщо ні, то просто лягаю спати і так. Добре, але що надихає? Тому що творча людина, вона, знаєте, це як вітер весняний. Ось тут є натхнення, тут його немає. І сьогодні в наш час доволі складний для України. Складно, мені здається, творчим особистостям для того, щоб себе знайти, реалізувати і втілити те, про що мрієш, і якось поєднати з реальністю. Складно. У вас, ну, як? Ви знаєте, я от стосовно натхнення, просто у мене ж, так як є великий досвід праці в газеті, я з цього досвіду вивів таку, ну, для себе таку аксіому, що ніякого натхнення немає. Так. Сідаєш і робиш, і пишеш. Да? Тобто це стосувалося... Тобто те, що говорить, там муза прийшла, чи муза... Ну, можливо, прийшла? Комусь приходить, чи уходить. Да, у мене такого не було. Да, я знаю, як мені потрібно було в газеті, що мені треба написати матеріал. Да? Тобто я збираю інформацію, приходжу, сідаю і пишу його. Да? Ну, звісно, намагаюся робити це якомога краще. Так само і з літературою. Я в жодних муз не вірю, і тим більше не вірю в те, що треба чекати, поки вона тебе там в тімечка клюне, і тоді ти будеш писати. Хочеш писати, це такий був російський письменник Рибаков, досить відомий у радянський час, у нього була дуже хороший вислів, що щоб написати, треба писати. От я теж так думаю, що не треба ніяких чекати муз, озарєння чи ще чогось. Вважаю, ну, хочеш це написати, сідай і пиши, і в процесі неодмінно будуть і музи, і озарєння, і все. Але якщо будеш сидіти і чекати, поки тебе щось там муза знайде, то можеш просидіти довго і нічого не напишеш. Добре, добре. Тоді, що ж тоді первинна ідея, задум якийсь, чи персонаж? Конкретно ви бачите особистість, яка зацікавила, можливо, історія її зацікавила і далі випливає все? Ну, по-різному буває. Ну, зазвичай якийсь є такий, ну, спалах, чи якась така блискавка, коли ти якось щось збуття, якусь, ну, тему чи якийсь сюжет відокремлюєш, да, і думаєш, о, диви, як цікаво. А потім вже починаєш його думати спочатку про нього, да, думаєш, він там якось розвивається, а потім, ага, ти там приблизно якось намітив, що як, починаєш писати, і там ще в процесі написання теж там може він кудись піти, зовсім не туди, куди ти очікував, да, чи ще щось далі. Да. Коли я пишу книги цієї серії, то тут є дуже хороший, дуже цікавий мені персонаж, Іван Карпович Відіпригора, да, з якого от, і от з ним я почав розуміти, що якщо у тебе є хороший персонаж, то писати, ну, неймовірно цікаво і дуже драйвово. От. І тут уже, звісно, є персонаж, і навколо нього я нанизую якісь там історії, якісь там сюжетні ходи і так далі, що там відбувається. І тут так, але тут теж часто буває раз, якась така, якийсь спалах, оп, о, дивись, який хороший хід, ага, а що, а як його, і починаєш крутити, ага, там буває так хід, що він без початку, без кінця, ага, ти домальовуєш спочатку якусь передісторію, що от потім якесь продовження його, якесь завершення і так далі. І далі вже, ну і в процесі написання часто буває, я кажу, що буває інколи, що як запланував, так і написав. А буває інколи пишеш, потім раз текст починає йти кудись зовсім в інший бік, і інколи навіть протилежно. Ви знаєте, я завжди люблю ось слухати ось ці етапи творчого процесу. І мене це дуже дивує, тому що в кожної творчої особистості він свій, цей творчий процес. І коли ви чуєте це певне, ну, откровення, тому що у кожного по-своєму, між тим, коли ти читаєш вже реальний твір, готовий твір, як він народжувався, ми ж не знаємо абсолютно. А ось сьогодні ми маємо можливість прослідити ці етапи становлення твору. Тому що твір написати –
це, можна сказати, прожити життя ціле. Чи відчували ви самі, що ваша реальність напряму поєднується з реальністю вашого персонажу? Ви проживаєте його життя? Чи все ж таки ви ось цю межу того чи і цього світу тримаєте? Ретельно? Не то, що я тримаю межу, ну, межа тримається. Я ж як психічно здорова людина, тому я не плутаю. Да, тобто, я знаю, я поїв, да, або персонаж поїв. А так, що я не знаю, хто поїв, я чи персонаж, да, чи, або щось таке, таке не буває. Але, звісно, що коли ти пишеш, то ти там занурюєшся у цей світ, там якось починаєш жити життям героя, якесь такий момент деякого перевтілення в цьому безперечно є, але, ну, в принципі, він, як мені здається, не набуває якихось там клінічних форм. Зрозуміло, все нормально, так? Хто для вас став взірцем літературної діяльності? Тому що в інтернет-просторі, знов таки, я спираюся на дані, ви позиціонуєте свою творчість як відповідь Борису Акуніну. Ні, то позиціонувало перше моє видавництво, це їх була така, ну, щось вони так рішили зробити, що Іван Карпович – це наша відповідь Чемберлену. Да, я їх намагався від цього переконати, що кажу, ну, відповідь мусить бути тоді, коли вас про щось питають. Якщо б Акунін питав, там, а де там українська моя відповідь? Угу. І от ви б сказали, от українська ваша відповідь. А так як він нічого не питав, це дивно. Ну, але вони були впевнені, що такий настільки Акунін успішний проєкт літературний, що треба до нього якось причепитися. Угу. І використати його, і успіхів це принесе, але, ну, як виявилося, ні, бо, ну, насправді люди, які орієнтувалися при покупці книжок саме на те, що це буде якийсь український Акунін, вони були розчаровані, бо це не український Акунін. Це Іван Карпич зовсім інший герой, персонаж, він з народу, у нього інша освіта, інший світогляд, інший життєвий досвід і так далі. Це зовсім інше, і сама стилістика книг теж інша. Да? Тобто, мені здається, що тут більше це схоже на того ж там Швейка, да, і на того ж Гашика, аніж на Шерлока Холмса. Да. Там є якісь моменти Шерлока Холмса, але Шерлок Холмс, він же ж такий досить серйозний. Да. А тут я намагався робити книжку досить весело, да, щоб там були якісь. Да, є це момент. Гумор чи сатира більше? Ну, мені здається, що тут є і елементи і сатири, і гумору. Да. Це не чисто така гумористична проза, да, але елементи досить потужні є. І навіть от в цих двох останніх книгах, де дія відбувається під час війни, що взагалі-то там важко якось писати дуже вже весело, бо війна, вона завжди війна, хоч на початку 20-го століття, хоч на початку 21-го століття, там мало веселого, але я намагався все одно, щоб якийсь такий оптимізм, якийсь гумор, бо навіть я спілкувався з хлопцями, які там були в АТО, і навіть там це гумор насправді дуже потужний такий механізм, який дозволяє людині сховатися від якогось цього, від страху смерті, від цього абсурду, якого дуже багато і в житті в такому, і тим більше в житті на фронті. Тому я намагався це робити такою веселою, але ж кажу, що це тут набор жанрів, це приходницька література, є елементи детективу, є елементи сатири, елементи гумору, елементи якоїсь мелодрами, елементи фантастики, містики, тобто такий букет цілих жанрів. Цікаво. Між тим, головний герой Іван Карпович Підіпригора проходить низкою крізь усі три книги, так? Угу. Це збірний образ? Це частково збірний в тому сенсі, що там, наприклад, ім'я та по батькові він взяв от у мого прадіда, да, якого звали теж Іван Карпович, взяв частину біографії його, реальної людини. От. Але, звісно, що дуже багато в Івана Карповича як персонажі довигадано, додано. Да? Тобто сказати, що це я пишу там про прадіда, ні. Да, про прадід це був один із елементів, який я його, на жаль, живим не застав, але мені бабуся про нього дуже багато розповідала. І тому я взяв якісь от ці елементи, якісь магістральні риси характеру, да, вони Івана Карповича присутні. Але тут дуже багато, звісно, і біографії його додумано, і рис його життєвих теж додумано вже мною. Три книги будуть позиціонувати сьогодні на презентації. Давайте пройдемося кожною з них. На кого ви розраховуєте і що ви хотіли донести цією серією?
знаєте, такий найголовніший меседж для читача? Розраховую. Ну, коли мене питають, на якого читача розраховую, я кажу, що два обмеження. Перше, людина мусить вміти читати. Так. Ну, хоча я думаю, що дитині можуть і батьки, питання знімається. І батьки прочитати. Да? І друге обмеження, людина мусить технічно могти читати, ну, щоб зір був, да, там, щоб там, якось це. От все, якщо і тому, якщо людина і може читати, і вміє читати, все це книжки для нього, тут якихось вікових чи освітніх обмежень немає. Зрозуміло, що людина освічена візьме з книжки більше, да, бо вона там помітить більше якісь там натяків, більше якісь алюзій і так далі. Але я думаю, що і людина без там якоїсь особливої освіти теж візьме з книги своє. Так само, як я думаю, що дитина, яка буде це читати в 10 років, да, вона там якихось речей не помітить, да, а там дитина в 16 років вже помітить більше і зрозуміє. Але якогось такого чіткого обмеження от і до там по віку немає. Чи по освітньому, да, дуже для широкого кола читачів. Так. Так, а найголовніший меседж, тому що читаючи про вас інформацію, мені здається, що головне, світ переможе, мир переможе у цьому світі, добро переможе зло. Це моє враження. На жаль, я не читала ці книги, сподіваюся, що обов'язково прочитаю. Що ви хотіли як автор запустити у світ? Ну, я можливо, не настільки оптимістично настроєний, що там що світ переможе, да, але принаймні головна, ну, там, суть цих всіх трьох книжок в тому, що принаймні там з темрявою треба боротися, да, і не треба здаватися. Там уже чи переможе, чи буде перемога, чи не буде, це справа така. Ось, але головне, що не треба здаватися, і тут головний персонаж, який потрапляє в дуже там складні ситуації, дуже, та він постійно налаштований на боротьбу і на те, щоб саме не здаватися. І плюс мені було ще цікаво, що коли я писав ці книжки, вони начебто віддалені від нас, ну, 100 років тому, тобто 1904, 7, 10, 12, 14 роки, тобто це так давно, але насправді дуже багато паралелей між тим часом і цим часом. По-перше, і тоді люди, і ми живемо в епоху змін. Да, тоді з'являлося радіо, кінематограф, авіація, дуже багато всього, і ці зміни, вони торкалися і людини безпосередньо, і якихось відносин в суспільстві. Старе суспільство руйнувався там, чи перефанатовувався інститут родини і так далі. Дуже багато. І зараз ми живемо теж час дуже таких швидких і активних змін. Там це стосується інтернета, якісь нових технологій і так далі. По-друге, я ще коли починав писати в 2013 році цю книжку і ту, я просто писав. Остання в якому році вийшла? Ну, ці дві вони вийшли на початку 2015 року. Так. Це вийшло 2014. Найсвіжіша література, да, можна сказати. Українська література. І тут я писав чесно кажучи, навіть не думав, я просто писав до сторіччя початку Першої світової війни, да, і мені цікавило, як суспільство живе під час війни, як воно її сприймає. І, на жаль, книга несподівано стала дуже актуальною, бо от зараз наше суспільство теж живе під час війни. І тут народилися такі нові зв'язки, нові актуальності. Я думаю, що читачам, які будуть читати, да, вони побачать, що дуже багато того, що відбувалося 100 років тому, відбувається і зараз. І це стосується як оцей дивної суміші, що водночас відбувається і якийсь там героїзм, да, і якісь такі сплески підняття, і водночас якісь падіння, якісь там якісь крадіжки інтендантів, якісь там і так далі. Тобто це така суміш якогось чогось такого подвигу якогось і якоїсь такої якоїсь низості чи чогось такого. І насправді в цьому випадку якісь деталі, можливо, змінюються, але в принципі, суспільство, людина за ці 100 років майже не змінилася. І те, що люди відчували тоді, от ми зараз це відчуваємо, і це, мені здається, читачі цих книг дуже добре самі зрозуміють, коли прочитають. Багато натяків у вашій літературі і співпадінь. Наприклад, падіння імперії.
Остання книга так називається. Ну, я сподіваюся, що це співпадіння буде. Да? Буде. Бо, да, мені кажуть, що от ви назвали типу, книгу «На великій війні, маємо велику війну». Я кажу, ну так, маємо, але я сподіваюся, що, що наступна книга називається «Падіння імперії», то будемо мати і «Падіння імперії». Тоді, мені здається, буде значно, ну, багато, не всі, але багато проблем для країни вирішиться. Ну, чесно сподіваюся на це і буду дуже радий, якщо, якщо так станеться. А чи є взагалі в вашому житті ось такі моменти передбачення? Ну, є якісь моменти, розумієте, передбачення є, але якби я знав, що це передбачення, да? Тобто, ну, там одна з моїх книг, яка там брала третій премію «Екранці слова», називалась «Хімери дикого поля», я коли її написав, розіслав по видавництвах, і мені почали приходити відмови, це був 2013 рік, і мені казали, ну, що це ти написав, ну, якийсь, ну, хороший пригодницький роман, а ти там нафантазував, що ФСБ там готує якесь повстання в Україні, війна з Росією, ну, що це за, ну, ну, що це за, ну, що, що ти навидумав, якась маячня, ну, це ж, це, от, ну, добре, але я так якось так відчував, і якось нічого не захотів переробляти, відправив на «Екранці слова», от, восени 2013 року, а навесні 2014 мені дзвонять з «Екранці слова», що ви виграли, да, я приїхав на «Екранці слова», і там члени журі кажуть, ой, а ми читаємо, думаємо, як, ну, як це, а так, звідки він знав, да? Бо ж ми знаємо, що дедлайн ще восени був, да? Тобто він там, це ще до перемоги, там, до Майдану навіть ще, да? Я надіслав, а тут вже Майдан пройшов, вже, ну, там, Крим забрали, вже починається там війна на Донбасі, і вони кажуть, звідки він знав, от, і це дуже, і, да, несподівано виявилося, що це такий, якби передбачення, але я тверезо це оцінюю, бо це передбачення було не таке, що я знав, що так буде, да? Але мені здавалося, що це можливо, і мені здавалося цікавим, от про це, про такий, здавалося б, такий, ну, найнесподіваніший розвиток подій описати. І от, на жаль, він став, я казав, що книга писалася як фантастика, а стала як історична література. Да? Тобто, якщо могло бути, жаль, а стало про те, що відбулося. На жаль, так. У нас дуже обмаль часу, а я хочу зупинитися ще на одному моменті передбачення у вашій творчості. Тому що у 2008 році, друзі, бачила світ двомовна книга В'ячеслава Івченка «Івченко об'єднує Україну», 2008 рік. Як виникла тоді ідея написання цієї книги, і чи трансформована була ідея вже сьогодні вами як автором? Ви, можливо, щось змінили або щось можна додати? Ні, нічого б я не хотів додати. Мені здалося, що та ідея, яка була в книзі, да, вона полягала в тому, що чим людина більше знає мов, тим краще. Ну, насправді, мені здається, що в Україні мовного питання немає, немає і не може бути, тому що кожна людина, ну, якщо вона там, ну, якщо вона не має якісь там проблем з розумом, да, якщо вона там не інвалід, да, да, вона може вивчити як українську, так і російську мову. Да, в цьому немає жодної складнощів і так далі. І для мене ця ідея була важлива, бо я ж кажу, я починав писати спочатку російською виключно, да, десь потім з 2004 року почав писати українською, десь на момент вже 2007 року, 2008 остаточно перейшов на українську, бо зрозумів, що як мозок такий інструмент, який налаштовується на одну хвилю, ну принаймні у мене, може є люди талановиті, які можуть писати на кількох мовах, да? Але я зрозумів, що мені треба зосередитися на одній мовні хвилі, не працювати, обрав українську мову і там вже працював. Але як людина, яка раніше писала російською, потім стала писати українською, мені було ну, цікаво показати людям, що насправді ніякого конфлікту між російською і українською мовою не існує. Да? І задумка була така, що найбільше задоволення від книги отримали б люди, які знають і російську, і українську, бо вони прочитали її всю повністю. Да? Всі 20 оповідань, з яких 10 російською, 10 українською. Да? А людина, яка не знала б російської чи українською, вона б ну, відчувала свою, як там, ну, якусь зіпсовану, ну, да, обмеженість, да, що от вона не прочитала частини, і це, як я сподівався, могло б її підштовхнути до того, щоб вона вивчила відповідну мову і отримала від книги задоволення. Я повністю... Ага. Єдине, що сьогодні, як крапку, що має об'єднати Україну? У нас лише одна хвилина, але я не можу не поставити це запитання. Сьогодні дуже складне це запитання, і ми всі шукаємо на його відповідь. Ви почали вже 2008-му розвертати його. Що об'єднає сьогодні Україну? Ну, мені здається, що, що Україну мусить об'єднати ну, бо бажання жити краще і для цього прикладати зусиль, да, а не чекати, що хтось чи щось
якось відбудеться, і прикладати зусиль як якихось там фізичних, так і головне розумових. Тобто думати, аналізувати, робити висновки, да, і це, мені здається, єдина можлива якась така платформа чи фундамент, засади, на яких Україна може об'єднатися. І буде майбутнє, так, на цьому будуватися, формуватися. Так. Дуже дякую. На превеликий жаль, час прощатися. Багато ще запитань, цікава особистість насправді. Я хочу побажати вам успіху, презентації. Дякую. Милуйтеся Миколаєвом, є цікаві місця в нас. Дякую. Можливо, щось надихне, тому що добре, в нас містичні місця є. Дякую, добре, до побачення. Дякую, до побачення. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я Нелі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Бажаю всього найкращого і залишайтеся на нашій затишній хвилі надалі.